Ми продовжуємо відстежувати ситуацію під Дебальцевим. Нагадаємо, раніше повідомляли, що на околиці цього міста бійці батальйону «Кривбас» потрапили в оточення. Бойовики їх обстрілюють з мінометів. Є поранені. А зараз з нами на зв'язку куратор батальйону «Кривбас» Микола Колесник. Микола, вітаємо вас. Здравствуйте. Чи могли б ви розказати, яка нині зараз ситуація під Дебальцевим і чи триває зараз обстріл? Є інформація по трьом опорним пунктам. На кожному з них йде бой. На двох вже можна перекрикуватися з противником. Предлагають сложити оружие і уходити. Їм ніхто не вірить, оружие ніхто слаживати не буде. Уходити і покидати позиції ніхто не буде. На третьому опорному пункті по ньому ведеться огонь, практично прямою наводкою із танків. Наша артилерія, так як у нас перемир'я і прекращення огня, дані опорні пункти не підтримують. Ребята воюють тим, що у них є, достатньо успішно, але дуже чувствується усталость. Що робити далі? Приймати рішення наверху. Ось така от обстановка сьогодні на трьох опорних пунктах в пригородах Дебальцево, на підходах Дебальцево. Там, де стоїть 40-й батальйон «Кривбас». Микола, скажіть, будь ласка, чи можна якось приблизно окреслити кількість поранених, і чи є така можливість вивозити поранених? Ні, можливості евакуювати ранених нету, по одній простій причині. Во-первых, не на чим, во-вторых, під огнем вивозити ранених, це второй раз підвергати ребят і тих, хто їх евакуює, опасності. Тому всі знаходяться на позиціях. Скажіть, Микола, у вас є можливість, знову ж таки, от ми в прямому ефірі, у нас вся Україна чує, і верхи, в керівництво, і командування. Можливо, ви хотіли щось попросити чи звернутися до... Я би дуже хотів попросити оказати допомогу і зрозуміти, що якщо по ребятам ведеться вогонь прямою наводкою з танків, або відповідати артилерії, або договарюватися, або присилати ОБСЄ, або наблюдателі, потому что цена этого перемирия будет, что положат ребят на опорниках. Что они сейчас там защищают? Их лупят, чего только есть. Это факт. Единственное, об этом никто говорит и не пишет. Туда просто никто не доезжает. Туда никто не доезжает, туда дойти не могут. И посмотреть, что там происходит на самом деле. Ситуация не меняется. Они в бою уже неделю, в бою, в ежедневных боях с танками, с тяжелой артиллерией. Поэтому нужно принимать решение о помощи, о деблокировании, об организованном отходе, я не знаю. Но ни в коем случае нельзя принимать решение о том, что ребята стоят без помощи, и они там останутся.